гречка підвищує імунітет, очищає кишечник та допомагає скинути до весни зайву вагу. У гречці багато кальцію і заліза, який піднімає гемоглобін, багато калію, який допомагає підтримувати в нормі кров'яний тиск та виводити зайву рідину з організму. До речі, до гречки генна інженерія не добралася, крупа зовсім не вибаглива, тому ніякі добавки, щоб її виростити, просто не потрібні. А то, що каша з гречки рекомендована алергікам, не випадково, просто в ній немає глютену. Тепер про те, як правильно їсти гречку. Лікарі радять її не варити, а запарювати. Промиваємо під проточною водою 250 грам гречки, заливаємо двома склянками крутого окропу, закриваємо кришкою та замотуємо рушником. До ранку каша готова. З усіх сортів найкорисніша – зелена гречка. Але в багатьох будинках вона приживається на силу. Занадто багато вимагає уваги, але воно того варте. Зелену гречку пророщують, заливають водою і тримають до появи паростків. При пророщуванні різко зростає кількість вітаміну В та збільшується кількість антиоксидантів. Зелену гречку кладуть тільки в салати або їдять в прикуску з кефіром. Вона дуже цінна і вітаміни в ній теж треба берегти. А щоб каша зберегла свій аромат, можна перед її приготуванням гречку підсмажити протягом 3 хвилин на сухій пательні, щоб вона придбала золотистий колір. Варити кашу слід не помішуючи. Готувати кашу бажано в металевій каструлі, що має щільне дно. А також можна приготувати розсипчасту кашу і таким способом. Відварити крупу на повільному вогні. Для цього необхідно варити її в співвідношенні 2 склянки води на 1 стакан гречки. Потім, коли рідина впереться, гречану кашу, зняту з вогню, необхідно укрити або ж помістити в тепле місце. Тепер ви переконались, що користь гречки просто неоцінена для людського організму. Їжте регулярно цю крупу і будьте здорові!